Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз ми говоримо про таке. Українська православна церква оголосила про відокремлення від Московського патріархату. Сьогодні про це говоримо зі священником УПЦ села Волоська Дніпропетровської області та волонтером. Андрій Пінчук сьогодні в наших гостях. Пане Андрій, вітаю, вас друзі. Вітаю. Можете, будь ласка, нам простими словами пояснити, що відбулося і що для української релігійної громади означав собор УПЦ? Собор проходив 27 травня у Феофанії, це майже передмістя Києва, у монастирі Пантелеймоновського. Це було таке епохальне зібрання, і це зібрання поставило крапку у майже там багатосотрічній залежності української церкви від Московського патріархату, від Російської православної церкви. Це зібрання, яке стало постфактом собором УПЦ і складалося з усіх єпископів, митрополитів, архієпископів, з представників від священства кожної єпархії, представників простих віруючих від кожної єпархії. Це зібрання майже 90% голосів віддало за зміни в статуті УПЦ, які прибрали повністю залежність, хоч вона і була номінальною, але вона була в найважливіших питаннях. І ця незалежність від РПЦ, вона прибрана повністю. Чому відбувся цей собор? Причини? Що стало взагалі-то останньою причиною? Ну, шлях до незалежності УПЦ, він був довгий, і в церкві, там, в нашій церкві було дуже багато і спільнот, і священників, і єпископів, які відстоювали ідею незалежності в різні часи. Їх було то трохи більше, то трохи менше. Зараз, звісно, що крапку відносинам між УПЦ з одного боку, РПЦ з іншого боку, поклали мілітаристські проповіді патріарха Кирила і мілітаристські проповіді майже всіх більш-менш впливових ієрархів РПЦ, які з одного боку підтримують війну, з іншого боку, благословляють російську армію, Росгвардію, які чинять злочини на території України і піддають українців геноциду. З третього боку, жоден з них не підвисив свій голос за припинення війни і не підвисив свій голос на захист і українців з одного боку, і з іншого боку не підвисив свій голос до своїх парафіян для того, щоб їх, знаєте, якось все ж спонукати, замислитися над тим, в чому вони приймають активну участь. Тому, думаю, це такий початок нового шляху для УПЦ, це буде складний шлях, бо має пройти відповідна реципіювання цього собору, його рішень. І це реципіювання, воно має пройти і в кожній з 12 тисяч парафій монастирів, і в кожному єпархіальному управлінні. Тому це буде такий, це не просто, знаєте, оголосили, відокремилися. Це такий процес, який, думаю, де-факто оцей процес прийняття рішень, він затягнеться на кілька місяців, тому що мають висловитися і священники, і парафії. Наприклад, вчора було зібрання духовенства Криворізької єпархії, і 4% священників, 2% священників, це 3 священника і один, він не був присутній, вони дуже так, я б сказав, знахабніло виступили за те, щоб зберегти зв'язок з московським патріархом і за зв'язок з московською патріархією. Тобто це от 2%, з одного боку це
може і небагато, а з іншого боку це забагато. І в кожній єпархії мають пройти такі ось, знаєте, прийняття і сприйняття тих рішень, революційних рішень, які були прийняті на соборі. Зауважу, що таких рішень не очікував ніхто. Ніхто не очікував. Навіть такі прогнози стосовно соборі, навіть самі сміливі, вони не включали в себе ось те, що вся Україна побачила після собору. Тобто це дійсно було таке небувала подія взагалі в історії православної церкви, я не тільки зараз про Україну, а про православну церкву взагалі. Я правильно вас розумію, тобто поки ще все ж ім'я російського патріарха Кирила звучатиме в поодиноких церквах? Ні. Там, де священники, які проти відокремлення? Думаю, що ні, тому що це буде порушенням рішень собору, але можливі протестні настрої в окремих парафіях. І, звісно, от, наприклад, це моя особиста думка. Я очікую дуже великі протестні настрої на окупованих територіях, бо фактично і єпископи, і священники, вони стали там заручниками, заручниками ситуації, їх, скажімо так, так чи інакше, вони, думаю, їх примусять зберегти такий зв'язок з патріархом Кирилом. Я не буду називати одне місто, яке зараз стоїть на лінії фронту. От я нещодавно, там тиждень тому, спілкувався зі священником, дуже впливовим. І в особистій бесіді він розказував мені і про своє ставлення, і про ставлення духовенства до питання відділення від Московського патріархату і свою гарячу підтримку. Але сьогодні я почув проповідь його митрополита, який прямо сказав, це горлівський митрополит, який прямо сказав, що ні, і перелічив в тому числі і цих священників. І ні, ми залишаємося, ми з патріархом Кирилом, ми йому вдячні і так далі. Це така ситуація складна, тому що з одного боку, тобто отакі відверто колабораційні рішення окремих єпархіальних управлінь на території окупованій в Криму, вони будуть присутні, і думаю, що вони в більшості відмовляться підтримувати рішення собору, що, звісно, буде порушенням і церковної дисципліни з одного боку, і з іншого боку церковної єдності. Яким чином далі будуть розвиватися відносини між УПЦ і цими єпархіями, дуже складно спрогнозувати зараз. Тицюндр, якщо ми не говоримо про території, де наразі окупація, там набагато все складніше. Якщо говоримо про Україну, там про більш мирні та стабільні території, що означає, яку відповідальність так понесе священник або ж якесь покарання, якщо він все ж порушує церковну дисципліну, рішення собору? Ну, скажімо так, технічно священник, який поминає патріарха Кирила, може бути підданий забороні, тобто тимчасовій або постійній, бо це порушення рішень собору з одного боку, порушення єдності церкви з другого боку. З 28 травня патріарх Кирил став такою старою
хворою на голову людиною, яка обіймає постпатріарха в сусідній церкві. І все. В церкві сусідньої держави, агресора. І все. Більше нічого. Тому зараз складно спрогнозувати, і вся церква, і вся країна, вона очікує, яким чином будуть розвиватися події всередині УПЦ. Я думаю, що ми найближчий місяць почуємо багато, багато цікавого. Чи відомо вже, чи пролунала якась відповідь або ж реакція Московського патріархату? Так, пролунала вже не одна, майже три. Було два звернення міністра закордонних справ РПЦ Іларіона Алфеєва. І була проповідь патріарха в останню неділю. І все грустно. Тобто там така страусина позиція. Вони воліють не звертати уваги на те, що відбулося в одних заявах. В інших заявах вони виражають такий сум. А в третіх заявах вони кажуть, ми піддамо аналізу ті пункти, які були змінені у статуті. Ось так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, фраза, що така цитата «релігія поза політикою». Як ви її прокоментуєте і яку роль, наскільки важливу роль релігія наразі грає у війні Росії в Україні? Ну, складне це, питання. Я думаю, таке взагалі-то просте питання, тому що ми всі бачимо, не сліпі, і зараз всі бачимо проповіді. Складно знайти проповідь після початку війни, в якій хтось, особливо це стосується патріарха, не сказав би що-небудь або проти України, або на користь російської воєнної агресії, або на користь російських збройних сил. Тому, на мій погляд, і це не тільки мій погляд, РПЦ в цій війні стала таким дуже важливою компонентою цієї війни. І це перш за все виправдання війни, перш за все благословіння цієї війни. І таке взагалі нелюдське порушення, не просто там вже про євангельські заповіді. Ми кажемо про те, що порушено взагалі будь-які можливі морально-етичні заповіді з боку очільників російської церкви. І це дуже погано і для тих, хто це говорить, і для самої церкви, і для самого російського народу, тому що, знаєте, церква в тому числі, її місія в тому, щоб підвищувати свій голос і називати кривду кривдою, а правду правдою. Якщо цього не відбувається, то нащо така церква нужна? Колись Христос сказав, якщо сіль втратила силу, чим зробиш її солону? Її просто беруть і викидають на смітник. Я думаю, що от зараз саме ці слова, їх можна віднести до Руської православної церкви загалом. Зрозуміло. Я дуже дякую вам за пояснення щодо собору УПЦ, яке відбулося 27 травня. Також, користуючись нагодою, я сьогодні хотіла вас запитати про вашу волонтерську діяльність, евакуацію людей. Третій місяць війни. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як багато, якщо зробити якісь підсумки. Якщо зробити якісь підсумки, це близько 2800 людей, яких ми прийняли в своєму прихистку за цей час. Це майже 2000, там більше 2000 людей, яких ми допомогли їм відправитися на захід України або в Європу. Це майже 8000 людей, яким ми допомогли виїхати з гарячих точок,
і там, де такі масовані обстріли, і там, де, скажімо, була передова, і там, де точаться бої, і у нас така велика дружня команда. Ми вдячні всім тим, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Намагаємося робити все з одного боку там для наших таких українців, які опинилися заручниками цієї військової російської агресії. З іншого боку, намагаємося робити все для перемоги України. З 24 лютого ви майже щодня так ризикували життям. Чому? Не майже щодня. Інколи ламався автобус, інколи я все ж таки приділяв увагу там церковним справам. Постійно. Інколи, ну, не сказав би постійно. Питання, якщо чому, то, мабуть, хтось це має робити. Думаю, що кожен на своєму місці робить все, що від нього залежить для перемоги. Хтось дуже складно готує статті, чи веде співбесіди з гостями студії, хтось готує їжу для солдатів, хтось допомагає фронту автівками, хтось приймає переселенців, хтось допомагає біженцям перетнути кордон, а хтось на вокзалі, коли от, мене так надихали ці історії, коли там їдуть в потьмах ці евакуаційні поїзди і десь на якихось таких зупинках, полустанках заходять якісь незнайомі люди в вагони і роздають якусь їжу, пиріжки і питають, діти є? Так, скільки там? Стільки? Маленькі. Нати памперси. І це просто, знаєте, кожен на своєму місці робив те, що він міг. І з цього і складаються такі горизонтальні зв'язки з одного боку, а з іншого боку це краплі, які потім складаються в океан перемоги. Неможливо просто перемогти, знаєте, в одному місці. Перемога, вона має бути всюди, і це дійсно така от для мене, мабуть, те, що мене зараз тішить в ці місяці, те, що, знаєте, багато людей от долучилися до такої світлої боротьби за майбутнє України, за щастя наших дітей, онуків, за щастя кожного з нас. А ще скажу таке в мене спостереження, що ця війна, вона зробила таку річ, вона зняла маски з усіх людей. Я трохи не можу ще до цього звикнути, тому що з одного боку є люди, яких ти дуже поважав в мирний час, і навіть вважав їх друзями. Але під час війни вони себе повели якимось таким странним чином. І ти розумієш, наскільки взагалі-то ти далекий з ними в своїх цінностях. І навпаки, люди, з якими в тебе, наприклад, в мене там були якісь там досить холодні стосунки. Ну, знаєте, як в кожному в житті, хтось із ближче, хтось із далі. І ти бачиш, як вони себе повели під час війни, скільки вони робили таких добрих справ, і ти проникаєшся до цих людей взагалі такою великою-великою повагою, хочеться просто підійти їх і обійняти. Тому, знаєте, ця війна, вона ще про цінності, про те, що нас об'єднує, і про те головне, що кожен з нас має проявити, проявляє от в ці важкі дні. Життя переможе смерть, а світло в темряву. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Андрій Пінчук, священик УПЦ села Волоська Дніпропетровської області та, власне, волонтер. Так, священик, який прославився на всю Україну гарним символом. Ми всі пам'ятаємо, як вам сів на руку голуб миру. Було таке. І ми все ще так віримо, що це був символ перемоги, а перемога буде точно за нами.
З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що були з нами. Дякую за увагу.